У кубковому двобої у Ковалівці зійшлися минулорічний чемпіон та віце-чемпіон другої ліги Колос та Верес. Не встигли глядачі як слід вмоститися на трибунах та перед телевізором, як господарі відкрили рахунок. Після удару зі штрафного м'яч на переконання арбітра перетнув лінію воріт. Зрештою, перший тайм завершився з мінімальною перевагою господарів. Ковалівка дуже хороша команда, грає футбол. Видно, що дуже хороший тренер, який працює з командою не перший рік, команда зіграна, і в Ковалівці зараз дуже важко грати і проти команди, і проти всіх остальних. Після відпочинку на поле вийшов зовсім інший Верес. Тренерські настанови плюс вихід кількох основних гравців змінили картину гри. І досить швидко рівняни відігрались. Ігор Сікорський проштовхнув м'яч у ворота після передачі Олексія Зозулі. Після нашої чоловічої розмови, яка була в роздівалці, ми вийшли на той тайм більш активніше, більш мобілізовані, більш агресивніші. До кінця другого тайму Верес міг не раз забити переможний гол, але основний час так і завершився у нічию 1-1. В першому таймі у нас була гра під контролем, в другому таймі прикра помилка, я вважаю, наших захисників. Рахунок зрівнявся, ну і так, можна сказати, ми втратили контроль над грою. Переможний у кубковому протистоянні гол Верес забив вже на початку овертайму. Руслан Степанюк замкнув передачу Михайла Сергійчука. Отож, 2-1 і рівняни крокують у Кубку України далі. Ми реально сьогодні грали, у нас навіть преміальних не було на цю гру. Так що я можу сказати, що ми грали для вболівальників, для того, щоб, дай Бог, повезло, приїхала до нас команда прем'єр-ліги. За волею футбольного бога наступну гру Верес знову проведе у Ковалівці проти Колоса. Вже у неділю команди зіграють матч чемпіонату. Сергій Татаренко, інформаційна програма «День».